військовими, з представниками територіальної оборони, поліції, як пройшла ніч у Лубнах і яку інформацію наразі ви володієте, що можете сказати лубенцям? Доброго ранку. Ніч пройшла напружено. Ми патрулювали місто силами добровольчого формування і Національної поліції. Було задіяно 6 екіпажів. Нам, ви розумієте, що ми працюємо не тільки для потреб міста Лубни, а й всієї Полтавської громади і України. Довелося вже розміщати біженців, які приїхали до міста Лубни із-під Харкова, місто Чугуїв. І ви розумієте, коли приїжджає така кількість дітей, приїхало 17 дітей з дорослими. Дякую нашим колегам, керівникам освітніх закладів, коледжів, де ми вивільнили місця вивільнили під біженців, і сьогодні вони розташовуються якраз у цих приміщеннях. Ми розмістили біженців із Сумської області, з-під Сум, теж тут у нас у Лубнах. Вони потребують нашої уваги, шановні лубенці, і скажу вам так, ми домовилися, що ними опікуватиметься наш територіальний центр, Сухонос Наталія Васильівна, керівник. Якщо якісь будуть питання, потреби в них, ми будемо розуміти і знати, можете до неї телефонувати, телефон ми надамо територіального центру. І безпосередньо конкретним сім'ям, конкретним діткам із оцих місць, де вже зазнають збройного нападу російських військ, потерпали від того, що були зруйновані їхнє житло, постараємося, лубенці, їм надати всіляку допомогу. Інше, що, отримавши попередження про можливий повітряний напад на нашу військову частину, ми частину жителів прилеглих вулиць зібрали і вночі відселили на певний час до ранку, вивезли їх автобусами, потім автобусом назад повернули. Слава Богу, нападу не було, але загроза ця не знімається, і будемо пильними, будемо намагатися отримати інформацію з різних джерел, її аналізувати, щоб вчасно повідомляти наших містян. Крім того, по результатам нашої наради за дорученням і Національної поліції, і військових підрозділів, військових наших, ми встановлюємо блокпости по периметру міста Лубни. Наскільки вони, безумовно, зможуть допомогти в тому, щоб зупинити ворога, це питання до військових. Ми виконуємо їхнє прохання, ми його виконуємо сьогодні, завершимо до кінця дня. Ми допомагаємо нашим добровольцям, які формують добровольче формування. Тут у нас вже записалося більше 100 чоловік. Територіальна оборона формується на базі батальйону нашого А-7313. Він формується за рахунок жителів нашого міста і прилеглих районів. Записуються до нього у нашому центрі комплектації, бувший військовий комісаріат. Там чекають. Проходження служби, я думаю, що всім вже відомо, тому бажаючі можуть звертатися в ці органи державної влади. Хочу сказати, що виникають питання, коли люди звертаються за роз'ясненнями, за певними проблемами. Ми б хотіли, щоб ви розуміли, у нас достатньо служб, які повинні надавати допомогу. В селах це старости із тими структурами, які там знаходяться. Тут у нас різні соціальні служби. Ми повинні розуміти і знати проблеми родини, і в першу чергу тієї родини, чиї батьки, чиї чоловіки пішли захищати Україну у Збройні Сили. Тому у нас сформована група наших спеціалістів, які цілодобово чергують і в міській раді, і в інших наших структурах. І, будь ласка, звертайтеся, телефони у нас на сайтах. Виникають питання чисто такого життєвого характеру щодо роботи комунальних служб, щодо окремих випадків, які стосуються
нашого, так сказати, життя у нашому місті Лубни. Ну, хочу сказати, от інформацію ми збираємо, що там 6 годин, 8 годин, а то й частіше. Комунальні служби працюють у штатному режимі. І тепло, і вода, електроенергія. І час від часу десь хтось через засоби масової інформації вкидає, що от відключать, не відключать. Якщо будуть відключення, ми будемо повідомляти. Наші служби постійно повідомляють, якщо виникають причини технічного характеру, що там на тій-то вулиці, в тому мікрорайоні, в тому селі є певна технічна причина, буде відключення або будуть проводитися ремонтні роботи. І попередньо на якийсь певний період. От цей час необхідний для того, щоб ліквідувати проблему. Проблема ліквідована, і тоді послуга ця відновлюється. Це перше. Друге. Звертаються за питанням щодо вуличного освітлення. Ну, ось тільки що ми із нашими колегами військовими, поліцією це питання розглянули, і вони категорично проти відключення вуличного освітлення. Тому що для сучасної війни, яка працює зовсім по-іншому, вуличне освітлення, тоді, коли освітлюється село чи місто, абсолютно не має ніякого значення. Вони працюють зовсім по-іншому. А вуличне освітлення під час патрулювання міста, під час роботи поліції якраз і потрібно для того, щоб не було мародерства, злочинів і контролювати тих чужих, які заїжджають на нашу землю. Ми на сьогоднішній день будемо обслуговувати декілька таких формувань і забезпечувати їх харчуванням. Можливо, будемо забезпечувати і пальним, тому у нас буде дуже велике прохання до мережі, ми вже їх запросили, вони вже точно знатимуть. А в мене прохання до розуміння вас, шановні містяни. Якщо будуть на заправочні станції на наші під'їжджати поліція, військові, добровольчі формування, медичні автомобілі охорони здоров'я, ми домовилися, що їх АЗС будуть заправляти поза чергою. Тому я і від вас, той, хто буде в чергах стояти, прошу порозуміння, тому що вони виконуватимуть завдання суспільно важливі для захисту якраз тих викликів, які будуть виникати. Ми говоримо за роботу аптек, роботу магазинів. Ви це все бачили вчора. Сподіваюся, що сьогодні буде менше проблем. Мережі магазинів ми сьогодні запрошували вранці і домовилися з ними про допомогу, яка від нас, від міста потрібна щодо поставки продуктів харчування і іншого для нашого міста. Вони свої питання задали. Сподіваюся, що ми знайдемо, як вирішувати ті проблеми, які будуть виникати. Саме головне, що ми маємо той об'єм зерна, який вистачить для нас на достатній період. І наші, як мінімум, 4 підприємства, які випускають хліб, його забезпечать в повній мірі для потреб Лубенської громади. Можливо, ще які питання, що не озвучив, подумайте. Щодо самоорганізації, наприклад, мешканців міста для облаштування укриттів. Дивіться. Комунальні служби не встигають, не справляються, а люди чи не на роботі, щоб... Якщо люди, не те, що хотіли б, це негайно потрібно зараз робити, якщо є таке місце, яке ще не приведено в належний стан, самими мешканцями. Ми домовилися з депутатами міської ради, розподілили їх за вулицями по мікрорайонах. Ми зараз на сайті міської ради покажемо, хто за ким закріплений. Потім у нас працюють усі секретарі міської ради і всі старости у режимі 24/7, цілодобово. Ми повідкривали і, як би вам назвати, і відомчі будівлі, де є підвали. Ми про це також покажемо і на сайті, і будуть знати жителі прилеглих до цих будівель і підвалів нашого міста, будуть знати секретарі мікрорайонів. І якщо виникає потреба допомогти в тому, щоб забрати те, що відтіля з тих підвалів будуть виносити, або щось туди поставити, щоб там була вода, звертайтеся однозначно через вуличні комітети, через будинкові до секретарів мікрорайонів.
По станції переливання крові. По станції переливання крові. Ну, вдячний нашим мешканцям. За попередню добу звернулися 117 наших громадян і здано 57 літрів крові. Сьогодні ми продовжуємо, тому що вчора станція не змогла прийняти всіх бажаючих. Сьогодні ми продовжуємо, вони позаписували телефони і, можливо, навіть вони будуть окремих наших громадян по телефонах запрошувати, що на таку годину можна прийти і здати кров. Кров потрібна. Міська влада, Національна поліція, військовий підрозділ, який тут розташований, наші військові резервісти нашого батальйону і, в першу чергу, наші добровольчі формування налаштовані не дати можливості ворогу зайти на нашу лубенську землю. Тримаємося разом, ми переможемо. Слава Україні!